Зростає мінімалка, зростають і штрафи. Із 1 січня цього року розмір мінімальної зарплати в Україні – 4173 гривні. Штраф за одного працівника складає 125 190 гривень. Його накладають, якщо роботодавець не склав із ним трудовий договір, або виплачує зарплату у конвертах, або оформив на неповний робочий день, коли насправді підлеглий працює повний. Максимальний штраф – більше 400 тисяч гривень, передбачений у випадку, коли інспекторів праці не допускають до перевірки. Із квітня минулого року у Дніпрі штрафи отримали 17 підприємств. Минимальный штраф – это 4173 гривны, это минимальная заработная плата там, где работодатель издал приказ об оформлении человека на работу на своем предприятии, но не сообщил, например, в налоговую.